Програма міської ради «Громадський бюджет» діє в Білій Церкві вже 5 років. За цей час в місті з'явилося чимало проєктів, реалізованих за рахунок програми, та тих, за які проголосували мешканці міста. В цьому році на програму із міського бюджету виділено більше 11 мільйонів гривень, а серед претендентів на перемогу – монументи та пам'ятники, мурали та сквери. Одним із проєктів є парк відпочинку на Залізничному селищі. Планується він ось на цьому пустирі. Це місце дійсно воно тут пустує, тут пустир, тут вигулюють лише собак. Діти грають з ржавими воротами в футбол, але також тут просто місце гуляє, немає по суті місця, де можна зробити щось таке велике. Це єдине місце на Залізничному селищі, де можна щось створити. В ініціативі «Громадський бюджет» мешканці Залізничного селища беруть участь не вперше. Так, коштами програми тут побудували дитячий майданчик на території школи та в одному із дворів району. За умови підтримки проєкту на Залізничному селищі з'явиться і свій сучасний парк, де буде мінімум бетону і максимум дерев. Ні, це ми навіть і прописували, це буде зелена зона відпочинку з посадженням різних дерев для затінку в теплу пору року, з лавочками, зі столиками, з лежаками. Щоб було де місце пограти, звичайно, з бруківки будуть викладені алейки для проїзду мамам з візочками і для, я щось думаю, що для самокатів, тому що для велосипедів у нас вже робиться інфраструктура в нашому місті і, зокрема, на Залізничному селищі. Саме самокати, дитячі візочки та дитячі транспортні засоби. Пані Вікторія каже, громадський бюджет – можливість вирішити нагальні питання мешканців, до яких поки влада не має інтересу, ресурсу чи часу, та закликає не бути пасивними і по максимуму використовувати можливість змін у своєму дворі, на своїй вулиці чи районі. Взагалі дивує пасивність людей в тому плані, що навіщо його писати, навіщо його подавати, а ще більше навіщо це голосувати, адже один голос нічого не змінить. Дійсно, не розуміємо часом людей, тому що це громада і громадські гроші, громадська ініціатива повинна бути. Звичайно, окрім розробки проєкту, довелося і стикнутися із бюрократією та непорозумінням чиновників. Однак проєкт мікропарку на Залізничному селищі все ж погодили. І тепер діло лише за білоцерківцями. Саме від їх голосів залежить доля будь-якого проєкту громадського бюджету. Ініціатива «Громадський бюджет» є дуже корисною, тому що громада може сама вирішувати, що потрібно, що варто будувати в нашому місті. Сама розподіляє, можна сказати, кошти на ці проекти. І по факту, коли люди вибирають, вони вибирають дійсно важливі, цікаві проекти, які важливі для нашого міста. Проєкт «Мікропарк» в списку голосування знаходиться під номером 17 та передбачає встановлення місць для відпочинку, ігрові зони для наймолодших, тенісні столи та шахові дошки і, звичайно, багато дерев та інших зелених насаджень. Тож саме від голосу містян залежить, чи залишиться тут пустир із іржавими футбольними воротами, чи буде збудовано сучасну зону відпочинку. Дмитро Ніжельський, Ігор Швець. Новини. Телеканал «Крокус».